Ну что ж, ребят, продолжайте. Набили лисницу, местами на червоной ясеницы. Там сиришка и боровика. Тож, розказували мені, що вже були гриби на базарі. Я зараз сюди і приїхав. Думаю, що знайти такі би сиришки. Дуже люблю сиришки і жарити. Боровики так не. Гриб грибом. Ціна на базарі, казали, 180. Це мало. Повинно бути хоч 500 за перші гриби. Попробуй знайди. Ну, ніде. Ну, що ти герой? Я тільки ліс об'їжджу і обходив. Місто. І тут подивлюся. Ось ці горбошки є. Можна поїхати ще на порву глянути. Тих пару масляків взяти. Він уже в ліпці. Так, боровика не зайде тут. На тих горбошках. Вони так ростуть. На тих горбах. Вони будуть такі корішними. У мене по гриба. Надеюсь, умираю остатні. Остатні. Так що, не буде завтра. Буде післязавтра, ні? На сьогодні ще пошукаємо. Дуже гарні місця. Ці грубошки. Це саме я бачив на воєнній дорозі біля села Ковіта. Він так і збирається в кузнецях. Ну і немає, і нема. Що зробимо? Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на канал. Буде більше. До зустрічі. Listen.